Село Картамиш Олексіївської громади. Тут мешкає Віра Ісиченко. Вона отримує 3 тисячі гривень пенсії. Каже, половину віддає за газ. Це ще мені за рік близько 5 тисяч потрібно віддати за транспортування. Фінський будиночок. У ньому 64 квадратних метри площа. Багатоповерхівок у селі немає. У приватному секторі самі обирають, чим опалювати оселі. Пані Віра каже, отримує субсидію, та її не вистачає, щоб покрити всі витрати. До грудня топили дровами, аби хоч щось зекономити, а тепер все йде на газ. На початку місяця у сільському будинку культури встановили нові котли на твердому паливі. Старі газові тут не міняли понад 10 років. Ось топка там піддувало, а це теплообмінювач. Тепер більше дров і спека буде. Староста округу Раїса Хлистун розповідає, майже півроку, поки чекали на котли, будівля була без тепла. Дівчата, бібліотекар та завідувач відділу культури, вони проводять тут і кружки з дітками, і репетиції, і збирають і такі більш похилий вік. Теж збираються там поспівати і все тому подобне. Хлистун каже, з осені газом не користуються у лікарнях, школах, садочках та будівлях самоврядування громади. Ось це був газовий котел, а це електричний. А з газовим не було такого тепла. Доводилось ще в такі морози включати і обігрівачі. Загалом рішенням місцевих депутатів замінили котли у 12 будівлях громади. Усе через високу ціну на паливо. За сезон на газ громада витрачала до півмільйона гривень, пояснює її голова Анатолій Страхов. Взагалі, якщо б ми залишились в договірних відносинах з постачальниками газу, це був би реально бюджет проїдання, як кажуть, і не про який розвиток ми мова не йшла б взагалі. Страхов каже, зараз на опалення витрачають в 10 разів менше, ніж минулого сезону. На переобладнання котлів витратили понад 400 тисяч гривень з бюджету громади. Пояснює, звідки беруть деревину для палива. Тому ми на теперішній час створили в нашому відділі благоустрою декілька бригад, які займаються виключно чисткою аварійних дерев. Аварійні дерева, дерева, які знаходяться не тільки в лісосмугах на території громади, але й ті дерева, які знаходяться в населених пунктах. Зрозуміло, що ми цю деревину можемо використовувати як опалення. Два десятки сіл громади простягаються на 75 кілометрів. Їм вигідно не користуватися газом, аби не сплачувати за його транспортування, говорить економіст Володимир Рапопорт. Краще використовувати те, що є поруч. По-перше, воно не залежить від цін світового ринку і не буде там скакати вверх-вниз. А по-друге, його не треба транспортувати на велику відстань. Розумієте, от по трубі, щоб транспортувати газ, його ж тиск треба підтримувати. Це витрати того ж самого газу. Навесні в Олексіївській громаді почнуть облаштовувати цех. Вироблятимуть паливні брикети, каже голова Анатолій Страхов. Базова сировина – це, перш за все, солома або залишки виробництва сонячної олії. За словами Страхова, брикети планують використовувати вже наступного опалювального сезону. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харківщина.